Слава Украине! Слава Украине! Слава Украине! Слава Україні! Дуже класно вчити нові слова саме вранці, коли папушка трошки політав, а потім він стає таким спокійним і отак от слухає уважно. Коли отак уважно слухає, значить можна навчатися. Коли починає щось бігати, дзьобати, то вже немає сенсу. А от зараз саме час. Тож, я був російськомовним папушкою, а тепер ми вчимо українські фрази, да? Яка має бути перша українська фраза? А вже ж слава Україні! Тоша. Тому я йому кажу його фрази, які він звик казати, і додаю нову. Тоша, мальчик, Тоша, птічка, Тоша, любимая птічка, Тоша, любимий мальчик, Тоша, крутоша, люблю тебя, дай поцелую. Дай поцелую. Тоша, крутоша, Тоша. Тоша, мальчик, Тоша, любимая птичка, Тоша, крутоша, слава Украине, слава Украине, слава Украине. Тоша, птичка, Тоша, мальчик, Тоша, крутоша, слава Україні! Слава Україні! Тоша, птічка, Тоша, любимая птічка, Тоша, любимий мальчик, Тоша, крутоша, слава Україні! Слава Україні! Тоша, мальчик, Тоша, птічка, Тоша, любимая птичка, Тоша, крутоша, слава Украине. Тоша, птичка, Тоша, мальчик, Тоша, крутоша, дай поцелую. Дай поцелую. Тоша, крутоша, Тоша, крутоша, слава Україні, слава Україні, слава Україні, слава Україні, слава Україні. Тоша, птічка, Тоша, любимая птічка, Тоша, любимий мальчик, Тоша, любимый мальчик, Тоша, крутоша, дай поцелую, дай поцелую, ты меня любишь, дай поцелую, дай тем, Тоша, крутоша. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Тоша, птічка, Тоша, мальчик, Тоша, любимая птічка, Тоша, любимий мальчик, Тоша, крутоша. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Тоша! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
четвертий. Слава Україні! Слава Україні! Тоша, мальчик, Тоша птичка, Тоша крутоша. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Все, цікавість втрачена. Тоша, Тоша. Тоша крутоша. Тоша крутоша. Тоша мальчик. Тоша птичка. Тоша любимая птичка. Тоша любимый мальчик. Тоша крутоша. Тоша крутоша. Тоша, птичка, мальчик. Тоша крутоша. Слава Україні. Тоша, птичка.